цьому випуску ЧПУ – техніка кермування. Їхати по прямій зможе навіть дитина. Та коли перед недосвідченим водієм з'являється поворот та ще й крутий, не кожен зуміє коректно у нього вписатися. Не справився з тим, що руль у нього оказався в такому місці, або не в тому місці, або не зміг вовремя повернути, або не на той угол повернути. І це не тільки на смі глядачам. Невміння кермувати відгукнеться у критичній ситуації. Таким способом не просто повернути, а ні з якого заноса ви, звісно, не вийдете. Тож вчимося професійно крутити баранку, щоб не втратити ні секунди у потрібний час. Рулюємо швидким способом. Однією рукою крутимо кермо. Права рука – ліворуч, ліва – праворуч. Коли одна долоня перекочується, їй допомагаємо другою. В чому заключається смисл вот этого скоростного вращения? На сухой дороге вам і 20, і 21 секунду, як показала практика, хватить для того, щоб їхати по самому ізогнутому серпантину. Вам хватить скорості для того, щоб попасть в любой із самих сложних поворотів. Він применяється при сложных критических ситуациях, когда все-таки возник занос. Вот так вот приблизительно можно выходить из заноса, вот таким образом. Інший спосіб – силове рулювання. Кермо беремо у точці 12 годин за циферблатом і ведемо до 7 або 5 у інший бік. І так почергово кожною рукою. Вот ви просто берете і, напоминає лазіння по канату, вращаєте в одну сторону, потім в другу сторону. Он, в принципе, применяется на автомобилях без гидроусилителя, если вы попали где-то в какую-то такую среду дорожную, где колесо упирается то ли в бровочку, то ли в колею, то ли в снежная целина, и там колесо упирается в снег или в песок, тогда нужно применить больше усилий, тогда тяговые мышцы более сильны, ну так легче просто в этом случае. ЧПУ бажає вам прямої світлої дороги і не звертати із праведного шляху. Але все ж бажаємо навчитися вписуватись у повороти долі.